Після річної перерви спортсмени Київщини знову зібралися на обласні змагання. Цьогоріч Олімпійський день відбувся на стадіоні «Колос», що у Борисполі. Понад 1500 учасників змагалися у найрізноманітніших видах спорту. Це і легка атлетика, і турнір зі стрітболу, і перетягування линви. На спортивних змаганнях побували і наші журналісти. Володимир Костянтинович, президіумом, я запрошую вас. На Бориспільському стадіоні «Колос» людно. Тут зібралися найкращі спортсмени 69 територіальних громад Київської області. Юний легкоатлет Максим до змагань готувався ретельно, щоб гідно представити рідний Березань. Легка атлетика, буду бігти 800 метрів. Почав займатися вже з самого дитинства, а до змагань почав готуватися за місяць. Зараз Київщина може пишатися вагомими здобутками своїх спортсменів. За минулий рік вони завоювали понад 700 медалей у різних видах спорту. Окрема гордість – параолімпійці, які завоювали понад 30 медалей. Сьогодні дуже таке позитивне свято, де хочеться говорити, власне, про здобутки. І в спортсменів, власне, і про ті здобутки, які ми робимо по інфраструктурі. Для цих здобутків, які виховують молодь, ми дійсно підтримуємо спортивні школи, фінансування їм надаємо на належному рівні. Загалом у змаганнях взяли участь понад 1500 спортсменів з усієї Київщини. Вони боролися за першість у легкоатлетичних забігах, шахових турнірах, гирьовому спорті, стрітболі та воркауті. Бориспільський міський голова, який є майстром спорту міжнародного класу з боротьби, зазначає, що основною метою заходу є популяризація олімпійського руху. Я ставлю собі таку мету, що сьогодні на заході якесь юне сердечко, якийсь юний спортсмен собі зародить мрію стати олімпійським чемпіоном. Доведе цю мрію в життя і втілить її. Олімпійський день у Борисполі був присвячений участі національної команди в Олімпійських іграх. До ігор в Токіо залишається все менше часу, тому представники Міністерства спорту закликають підтримувати наших у головному спортивному старті чотириріччя. Юлія Рибчинська, Олег Стойчик. Новини «Правда тут».